Отож, дорогі українці, хочу сьогодні з вами поділитися такою досить неприємною історією, ситуацією, яка виникла з нашими українками на території Польщі. Деякі мої колеги вже ділилися цією історією, і, звісно ж, я від вас, друзі, того ж самого прошу. Поділитися цією історією з іншими, щоб кожен українець, який перебуває за кордоном, розумів це і планував на майбутнє. Якщо ви йдете на дискотеку, гуляєте вночі по місту, або ж йдете в казино чи стриптиз-клуб, деякі хлопці також полюбляють, напевно, їх відвідувати, то пам'ятайте, що ви можете втратити там свідомість, кошти, або ж навіть отримати шантаж. І у вас може навіть не оказатися документів на наступний день. Чому так все відбувається? Всі давно вже про це знають. В інтернеті досить багато інформації. Але все одно хочеться пригод. Тому наші українки вирішили піти на дискотеку. Вони мають дітей, їм більше як 30 років, але мова, друзі, не про це. Тому не прошу не тролити про це в коментарях, що ці дівчата, будучи за кордоном, ходять на дискотеки. Потрібно і веселитися, щоб трошки хоча б забувати про те, що війна в Україні. Кожен це робить в свій спосіб, тому не треба осуджувати інших. Повертаючись, друзі, до нашої історії, я не хочу цих фотографій показувати, тому що це страшне, але ви їх зараз побачите. Дівчата пішли на дискотеку. І під кінець цієї дискотеки вони, звісно ж, спускалися, і до них причепилися молоді громадянки Польщі. Це все переросло в дискусію, і вона почала загострюватися. До цих молодих громадянок Польщі підключилися охоронці, які також були громадянами Польщі. Вони трошки ширші від мене. Ну і, звісно ж, до цієї ситуації ще підключилися хлопці з України, українці, які також були на цій дискотеці, хоча не були, скоріш за все, знайомі з дівчатами. І уявіть собі, що всіх цих українок, хлопців та дівчат, їх всіх побили, вирвали волосся, потім вивели всіх на вулицю, і тих, хто хотів зняти ще на камеру, телефон, звісно ж, охоронець вирвав та розбив, також фото ви побачите, волосся валялося, лежало просто отак на асфальті, і, звісно ж, це просто не передати словами. Якби я був в цій ситуації, я просто не знаю, мене от зараз мурашки по шкірі йдуть, і це дуже неприємно, і це ще жінки. Жінок не можна бити, тому що вони народжують нам дітей. Хоча деяким крокодилам, чи я не знаю, як їх назвати, напевно, це неважливо. Пояснювати потрібно словами, але коли входить вже в гру сила, це означає, що потрібно звертатися до правоохоронних органів, де дівчата це і зробили. І повірте, друзі, приїхала поліція на місце події, приїхав співзасновник або ж співвласник, або ж власник цього нічного клубу вирішити цю ситуацію. Як описує історія дівчат, хлопці, які з охорони, вони взагалі нічого не будуть відповідати. Тому що співвласник, чи хто він там, він взяв поліцейських, вони пішли до нічного клубу. Ну і, звісно ж, самі розумієте, усунули докази. В який це спосіб відбулося, за скільки, я не можу знати, ви це напишете в коментарях. Також, друзі, дівчата, після того, як в лікарні вони пролежали 2 дні, звернулися до поліції. Хотіли написати заяву. Як ви думаєте, у них прийняли заяву? На жаль, ні. А знаєте, що сталося? Дівчата звернулися до адвоката. І я сильно радий за них. І я буду тримати кулаки, хоч на відстані, вони мене не знають. І сподіваюся, вони побачать це відео. І можу вам сказати, що вони звернулися до адвоката, заплатять йому кошти. Але коли ти маєш нічний клуб, то в тебе за плечами є досить великі зв'язки. Що ми можемо зробити в цій ситуації? Я думаю, що нічого. Тому що ці зв'язки за спиною власників чи співвласників цього нічного клубу дозволять їм уникнути будь-якої відповідальності. Навіть якщо справа дійде до прокуратури. Моя така думка. Що ми можемо, друзі, зробити? Не ходити на дискотеки, сидіти вдома і радуватися вдома, тому що це можливо. Не ходити в казино, тому що вам там щось можуть підсипати. Можливо. Також стриптиз-клуби, якщо ви хочете, щоб з вашої карти або ж взагалі лишитися без документів, то ласкаво прошу, бо їх дуже є багато. Або ж сидіти вдома і святкувати все це вдома. Я суджу по собі, я завжди все святкую вдома, а якщо я йду кудись, то я святкую без алкоголю.
І тоді ми залишаємося людьми. Ніхто ні з ким не свариться, тому що алкоголь – це перша причина, яка стає посеред двох народів, трьох народів, або ж навіть всередині одного народу. І це перша сходинка, коли починається уже палка суперечка між людьми. Тому будьте людьми, де б ви не були, бо в Україні теж саме, за кордоном теж саме, скрізь все теж саме, і неважливо, якої ви національності. Це таке повчальне відео, яким ви повинні поділитися. І ваші діти також повинні це побачити та почути. Бо від малечі все йде вгору. І саме ви, друзі, батьки, передаєте своїм дітям урок. І коли вони бачать, що ви приходите з синяками, це, напевно, не добре. Вони будуть питатися, чому ж так сталося. І діти після цього просто починають закриватися в собі. Тому, батьки, ви вчите ваших дітей. Якщо ви за кордоном, уникайте таких ситуацій, тим більше, коли ви на підпитку. Майте зі собою одного старшого, який буде провадити вашу компанію, і тоді все буде добре. Я так думаю. Ну і тримаємо кулаки, друзі, за дівчат. Будьте обережними і звертайтеся до адвокатів, шукайте їх, я вам не допоможу. Я можу допомогти інформаційно, тому виставляйте все в інтернет, якщо ви впевнені, що ви праві, на 100% у вас є докази. А в дівчат вони є, тому що вони звернулися вже до адвоката, і ця справа вже ніби в прокуратурі міста Радомського. Подивимося, що буде далі. Польські телевізійні канали, деякі, тому що не всі, про це вже говорили. Сказав мій товариш і сказав я. Тому підписуйтесь на канал, далі буде.